і написано, що производить обільне благодарення Богу. Я згадую, як ми були на Гаїті і просто дали одній сім'ї фінанси, і вона просто підняла руки, відключилась, що ми там є, ми ще там з ними говоримо, з сім'єю, а вона просто підняла руки і ходить, каже: «Mercy, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus». Ми попрощались з ними, пішли в другі дома. Через якийсь час вертаємося, вона далі біля хати проходить, по двору ходить піднятими руками і кричить: «Mercy, Jesus». Люди вдячні Богу. Те, що ми робимо і навіть не бачимо, вони производять обільне благодарення Богу. Слава за це Ісусу Христу!